Після того, як Збройні сили України успішно знищили низку об'єктів паливної логістики росіян в Криму, ситуація та на півдні України стає для них критичною. Тепер вони мають проблеми із логістикою і зберіганням палива в Криму. Про це заявив речник МВС України Дмитро Плетенчук. План хороший, якщо наблюдати те, що відбувається на лінії бойового соприкосновення. В нових реаліях росіяни змушені працювати з коліс, а паливозаправники поїдуть через вразливий для них Керченський міст. Така логістика має всі шанси обернутися яскравим та незабутнім фаєр-шоу. У росіян, в принципі, і так виникли проблеми з доставкою пального в Крим через те, що залізничні паромні переправи припинили свою роботу з відомих вам причин. І друга проблема була вже місце зберігання. Ну, от тепер вони мають проблеми і з логістикою, і зі зберіганням. Звісно, вони можуть намагатися компенсувати це частіше, доставляючи меншими видами транспорту те саме пальне. Але це набагато ускладнює, звісно, логістику. Одна справа, коли у тебе є база, де можна розраховувати, є запас. Інша справа, коли ти працюєш з колес, фактично, коли паливнозаправники можуть тим самим мостом доставляти, але це буде дуже складно і достатньо дорого. Ну, безумовно, стану зараз говорити про якісь серйозність намірів Путіна починати діалог, починати переговори, безумовно, немає смислу навіть. Як мінімум, ні про який діалог теоретично навіть не може йти мови до результатів виборів Сполучених Штатів Америки. Тому ну, з будь-якої точки зору, одним словом, на це дивитися якось серйозно не можна. Але при цьому, коли ми говоримо взагалі про бажання Путіна чи небажання Путіна сідати за стіл переговорів, ми повинні пам'ятати про одну надважливу річ. Тобто, в принципі, повномасштабне вторгнення в 22-му році розпочалося перш за все по одній причині. Путін розумів, що Росія перестає бути третім полюсом світу, і для того, щоб повернути собі статус третього полюсу в світі між Сполученими Штатами і Китаєм, він вважав, що йому потрібна маленька переможна війна і за 3 дні Київ взяти. І після цього, в принципі, він зможе як мінімум отримати повний поліцейський контроль над пострадянським простором і далі вже розширяти свої можливості як лідера світового рівня. В принципі, ставлено зараз свої цілі він не досяг. І більше того, ми повинні чітко розуміти про те, що на майбутніх переговорах щодо перемир'я, заморозки, як хочемо ми зараз це можемо називати, він буде ставити перш за все вимоги, пов'язані не стільки з Україною, скільки із поверненням йому, як він вважає поверненням, правильно так сказати, статусу третього полюсу світу. І тому він буде пробувати розторговувати не стільки Україну, скільки свої впливи на Корею Північну, скільки свої теоретичні впливи на Венесуелу. Зараз він уже точно розуміє, що не зможе розторговувати Іран, тому що Іран достатньо жорстко пояснив Путіну, що розторгуватися Іраном йому не вдасться. Але він буде робити саме отакі от речі. Тому, повертаючись до вашого запитання, безумовно, всі ці заяви не більше, ніж блеф на сьогоднішній момент. І вони вписуються виключно в контекст головного меседжу, який просуває Російська Федерація протягом уже року, з листопада 2023 року. Про те, що миролюбна Росія хоче переговорів, а маріонетка злобна Україна, якою керують заокеанські володи, не хоче переговорів. От, власне кажучи, що то з цієї точки зору на це й треба дивитися. Ну, дивіться, пане Вадиме, а от бажання Путіна бути третьою сильною стороною цього світу, вона може не вписуватись в концепцію Китаю, який, напевно, не поділяє такої моделі поділу світу. І, як ми розуміємо, зараз Росія дуже сильно залежна від Китаю. І без допомоги Китаю Росія не зможе так активно вести війну проти України. Чи може бути, скажімо так, трошки тонка кишка в Путіна, якщо він посягне на інтереси Сі Цзіньпіна? Тому що Сі Цзіньпін може в свою чергу дати йому конкретну відповідь, яка Путіну може його плани все ж таки змінити. Він може ці плани, якщо Сі Цзіньпін так цього захоче. Ну, поки що ми не бачимо того, що Сі Цзіньпін настільки це захотів, тому що Сі Цзіньпіну потрібна
ослаблена Російська Федерація і Російська Федерація, яка буде економічно, перш за все, на роки залежною від Китайської Народної Республіки. Тобто, якщо ми подивимося на те, що відбувається в торгівлі між росіянами і китайцями, і вийдемо за межі традиційних для наших широт стенань про те, що ну не стенання, а російських ретрансляції російських стенань про те, що ускладнюються можливості оплати товарів в юанях, то в принципі, якщо ми повернемося до простої статистики, ми побачимо, що в вересні місяці, в минулому місяці а експорт Росії китайської продукції до Росії побив черговий рекорд. Це 11 мільярдів доларів. Це при тому, що російський експорт в грошовому еквіваленті до Китаю падає, і по результатах цього року, вперше, напевне, за багато-багато років, Росія буде мати мінусове сальдо в торгівлі із КНР. Тобто, в принципі, Китаю це безумовно вигідно, тому що Китай на цьому заробляє. Більше того, Китай робить залежною Російську Федерацію від своїх товарів і від своїх технологій, які вони, в принципі, їм не дають можливості будувати заводи на території Росії, а просто віддають ці технології. Тому, чи розуміє Китай, яку гру хоче зіграти Путін? Так, безумовно, розуміє. Чи готовий Китай зараз різко заявити про те, що все, ми зупиняємо постачання всіх товарів подвійного призначення? Ні, вони цього не зроблять. Судячи з усього, як мінімум в якійсь там короткостроковій перспективі, короткостроково це має на увазі 6 місяців, безумовно вони цього не зроблять. Тому поки що ведеться оця гра. І поки що в цій грі Китай грає в дуже довгу історію, Росія пробує грати в набагато коротшу історію. І тут це теж треба розуміти, коли ми аналізуємо про майбутнє. Дивіться, ну цього тижня має відбутися великий геополітичний курултай у Казані. Так, розуміємо, що ну Путін би хотів сформулювати так званий новий порядок денний для всього світу. Там південний цей глобальний південь плюс Росія, плюс путінські окремі друзі диктатури. Ну, ключова історія, що радше всього туди прибуде Сі Цзіньпін, і можливо туди прибуде індійський прем'єр Нарендра Моді. Розуміємо, що Путін це буде продавати, не знаю, в аулах за Уралом в один спосіб, але ключова історія, наскільки будуть готові підтримати путінську позицію, зокрема, і щодо війни проти України, оті от дві держави – Китай та Індія. Розуміємо, що Путін потребує конкретних рішень, конкретних запевнень і конкретної допомоги, яку, наприклад, вже йому надає Північна Корея, так, яка є, по суті, васалом Китайської Народної Республіки. Так? І саме Китайська Народна Республіка впродовж років була одним з гарантів існування цієї доволі агресивної диктатури. От. З другого боку, там ще інші підтримували по типу Росії держави Північну Корею. Це Казанський саміт, і що це може означати для нас? Дивіться, ваше питання розділимо на дві частини. Тобто перша частина відносно Китаю та Індії, і що цей саміт буде означати для нас. Тобто, в принципі, він нічого для нас не означатиме. Ніяких нових проривних ідей на цьому саміті не буде. Це ми можемо точно сказати.